Із церкви під сільську раду. Тут громаду збирає державний гімн та люди у військовій формі. Представники народної самооборони з Івано-Франківська, Надвірної та сіл Яремчанщини. Звітують перед жителями найдовшого села України про роботу та подальші завдання на благо громади. Кажуть, після Майдану мало що змінилось, тож діяльність організації зрозуміла. Створена самооборона, народна самооборона Івано-Франківської області. Її чисельність близько 12 тисяч. Ми готові захистити рідну землю, ми готові стати на оборону краю і на оборону України. Завдання самооборони в першу чергу – це захист нашої області, це захист неньких України від зовнішнього ворога. Але ми змушені боротися з нашою злочинною владою, яка далі бере хабарі, далі виконує злочинні накази проти нашого народу. Важливим фактом успішних дій самооборонівці називають активність громади. Люди сьогодні залякані і нікому не довіряють. Але саме від співпраці з громадою залежить вирішення проблемних питань. Доводимо до вашого відома, якщо ви маєте факти порушень, незаконні вирубки лісу, шутру, хабарництво, здирництво, вимагання, або якщо вам не допомагає влада, звертайтесь до самооборони, ми будемо сприяти для того, щоб вони діяли в рамках закону і для того, щоб влада працювала на народ, але народ працював на владу. Одним із найдієвіших загонів самооборони на Прикарпатті визнано Надвірнянський. У цю організацію за допомогою звертається чимало людей, звітує її керівництво. Вже за всі 3 місяці діяльності самооборони у нас нараховується більше як 400 звернень, на які є реакція зі сторони правоохоронних органів, хоча дуже тяжко з ними, як кажуть, співпрацювати, але ми їх заставляємо, ми допомагаємо людям у вирішенні тих чи інших питань. Хотіли самооборону і купити, пропонуючи великі гроші, бачачи, що ми на це не повелись, бачачи то, що нам і не страшні кулі на Майдані, почалось пропонування великих посад, і це не пройде. До влади повинні приходити ті люди, які дійсно переживають і люблять свій народ. У громади до самооборонівців багато питань. Найбільше про вибори президента. За кого голосувати не агітують, а здійснити волевиявлення закликають і обіцяють забезпечити порядок. Від людей звучить добре слово. Жінки не тільки дякують, а й готові стати поруч із самооборонівцями у випадку війни. Хочу подякувати від нашого населення, що ви згуртовані і згуртуєте далі молодь, молодці. Я зрозуміла, що є сила у вас, в вашому районі. Я хочу подякувати цим хлопцям, які ніколи не здадуться, і я впевнена, що піду з ними в бій, можливо, навіть більше і впертіше, і радіше, ніж зі своїми командирами. Загони самооборони для народу відкриті завжди. Навіть організували навчальний табір із підготовки захисту у разі ворожої атаки. Там може потренуватися кожен бажаючий, хто переживає за безпеку краю. Світлана Гаєвська, новини телеканал «Раї».